Доброго дня, шановні колеги. Я хочу представити вам і Ірину Федорів, і Ольгу Матюшину. Це представники територіальної громади селища Коцюбинського. І я хочу привітати територіальну громаду селища Коцюбинського з тим, що вчора у парламенті був проголосований проект постанови щодо розпуску Коцюбинської селищної ради. Чим керувалася Верховна Рада при прийнятті такого рішення? Ми знаємо, що минулого тижня в п'ятницю у селищі Коцюбинське відбулося силове захоплення влади і незаконне відсторонення від влади законно обраної легітимної селищної голови Ольги Матюшиної. Наступного дня була захоплена адміністративна споруда Коцюбинської селищної ради, підроблена печатка, прокуратурою порушено дві кримінальні справи за цими фактами. Я дуже просила вчора депутатів проголосувати за цю постанову, тому що ми проголосили курс на децентралізацію і на те, щоб віддавати повноваження в регіони. Але те, що відбулося в Коцюбинському, повністю нівелює ідею децентралізації. Ми говоримо як парламентарі, що повноваження треба брати в законний спосіб, а не в спосіб переворотів і силового захоплення влади. Я дуже дякую всім депутатам, 260 депутатів, які проголосували вчора за цю постанову. І я сподіваюся, що з цього моменту ми наведемо лад у селищі. Я закликаю правоохоронні органи неухильно дотримуватися законодавства і при забезпеченні виборчого процесу, і при розслідуванні тих кримінальних справ, які існують зараз. В проєкті постанови записано, що Центральна виборча комісія має оголосити вибори протягом 90 днів з моменту набуття чинності цієї постанови. Це означає, що максимум 17 липня ми будемо мати позачергові вибори Коцюбинської селищної ради. Я хочу представити вам Ірину Федорів, це представниця місцевої громади, і Ольга Матюшина. Вони також хотіли би вас поінформувати про їхню позицію стосовно цього конфлікту. Добрий день, я журналіст і мешканець селища Коцюбинське. Я дуже рада, що наша громада спромоглась за два дні піднятися. Ми назбирали більше, ніж 1000 підписів з вимогою до Верховної Ради розпустити Коцюбинську селищну раду. Ми також вимагали притягнути винних осіб у захопленні адмінбудівлі до відповідальності. І щоб ви розуміли, для селища понад 1000 підписів – це 10% всіх виборців і десь 20% з-поміж тих людей, які взяли участь у виборах. Я дуже рада, що громада встала і зробила цей прекрасний результат. І дякую нардепам, які проголосували. В нас буде віче, і в нас було віче, коли ми збирали підписи, і буде віче на цих вихідних в неділю. Всіх запрошуємо на 18:00 до будинку культури. І хочу наголосити, що це все, що виникло, це результат того, що правоохоронні органи не притягали винних осіб до відповідальності. Вони відчули, що вони можуть все, і тому вони порушують закон вкотре. Тому ми будемо контролювати розслідування цих справ і оголошуємо громадський контроль. Дякую. Доброго дня, я Ольга Матюшина, селищна голова селища Коцюбинське. Я хочу щиро віддячити, перш за все, мою громаду, яка піднялася проти свавілля, яке панує в регіоні. Окрім того, я дуже хочу висловити щиру подяку депутатському корпусу Верховної Ради. Не було жодного голосу, який би було проголосовано проти. Мені би хотілося звернутися до законотворців, щоб вони звернули увагу, перш за все, на ситуацію з місцевим самоврядуванням в країні в цілому. На селище Коцюбинське звернули увагу, перш за все, тому що воно знаходиться поблизу столиці. Але я більш ніж впевнена, по всій країні є багато міст і селищ, яким повноваження спустили на низи, але при цьому відсутній контроль. Правоохоронці, яким передали повноваження, вони фактично бездіють, і це є інструментарій. Я сподіваюся, що на такі процеси буде відреаговано в масштабах всієї країни. Дякую. У нас ще є запитання, будь ласка. А скажіть, будь ласка, як буде працювати взагалі, що буде з місцевою радою, як вона функціонуватиме, принаймні до того часу, поки будуть проведені вибори? От і власне, ну як працюватиме, залишившись фактично з легітимним тільки головою?
Мій перший крок – це поновитися на посаді в судовому порядку. В будь-якому випадку крапку в даній історії мають поставити суди. Все має бути в рамках чинного законодавства. Крок номер два – це дострокові вибори, за які вже проголосовано в Верховній Раді. Ми маємо перезавантажити роботу Ради з нуля, зробити всі висновки належні і провести роботу над помилками. А поки не будуть проведені вибори, поки не буде результатів виборів, виходить, що ці депутати будуть до того часу діючими, чи взагалі не буде працювати Рада? Станом на зараз постанову, яку вчора, за яку було проголосовано, мені ще на руки не передано. Тобто мною і юристами буде вивчатися даний документ, і експерти будуть робити висновки, як виходити з даної ситуації. Шановні колеги, я хочу вам нагадати, що так само, як в ситуації з Верховною Радою, так і з ситуацією з місцевими радами. В країні діє принцип спадкоємності влади. До тих пір, поки не буде обрана нова селищна рада, стара рада формально є діючою. Але насправді, де-факто, вона була бездіючою протягом всіх цих 4 там, чи 5 місяців, яких вона працювала. Саме тому Ольга Матюшина, як селищна голова, звернулася до профільного парламентського комітету з проханням розпустити раду, тому що вона була паралізована протягом 4 місяців. Депутати не сформували навіть комісії постійні, які мали розглядати питання. Вони відмовлялися голосувати за бюджетні питання. Вони не проголосували жодного рішення, яке потрібне для селища. Уявіть собі, з 1 числа у нас ліквідована міграційна служба і ці повноваження передані в регіони. З 1 квітня кожна селищна рада мала взяти на роботу паспортистку, щоб вона займалася пропискою, випискою, всім цим документообігом, який раніше був, так би мовити, централізований, тепер він децентралізований. Так от, уявіть собі, селищна рада навіть відмовилася голосувати за те, щоб виділити гроші на цю паспортистку, щоб їй дати робоче місце, забезпечити її програмним забезпеченням. Що це означає? Що все селище тепер знаходиться у заручниках у цих 22 депутатів, які просто заради того, щоб далі продовжувати дерибан лісу і далі продовжувати грабувати це селище, вони заради цього просто взяли в заручники все селище і не голосують за ті питання, які конче потрібні громади. Жодна людина не може прописатися, виписатися, взяти якусь довідку там на роботу, да, в паспортистки щось ще беруть. Зараз не можна, тому що це все зараз паралізовано. Отаким чином, я не думаю, якщо ви хочете знати мою думку, я не думаю, що селищна рада буде надто працьовитою, саме тому ми і прийняли рішення про її розпуск, бо вона не працювала фактично, і ті депутати, які не хочуть працювати, відмовляються голосувати, мають іти на перевибори. Тобто у правовий спосіб ви вважаєте, що питання вирішено? Ми вважаємо, що питання вирішено до наступних виборів. Ще раз, юридично ця рада зараз є легітимною, тому що в Україні діє принцип спадкоємності влади. Але вона складе свої повноваження перед новообраною радою. Такий закон. Але практика в селищі Коцюбинському, яка дуже різниця від закону, говорить про те, що селищна рада як не працювала, так і не буде працювати.